В минулому відео, ось тут, я розказувала, чому accessibility – це важливо. Ми з'ясували, що існує кілька видів обмежень, під які нам потрібно підлаштовувати інтерфейс, щоб зробити його максимально доступним для всіх. Сьогодні я розповім, що важливо для людей з вадами слуху та мови. Я Надя, і це мій канал UX Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся різними порадами, щоб допомогти тобі краще розбиратись в дизайні. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Слухові обмеження виникають внаслідок порушення слуху будь-якого типу, від повної втрати до різних спотворень. Тобто, коли людина не чує або чує погано. Обмеження мови – це все, що пов'язано з порушенням мовлення. При застосуванні будь-яких голосових команд іноземною для користувача мовою, сюди ж буде відноситись наявність акценту. Є кілька конкретних речей, які UX-дизайнери можуть зробити, щоб покращити доступність для людей з вадами слуху та мови. Це питання альтернатив. Якщо у вас є аудіо та відеоконтент в інтерфейсі, забезпечте наступне. Перше. Субтитри та транскрипти або стенограми для аудіо та відеоконтенту. Всі ми їх бачили, наприклад, в YouTube. Це текст, що відображається знизу екрану. Субтитри мають бути точними, синхронізованими зі змістом та легкими для читання. Не забувайте про те, що розмір тексту має бути читабельним, а контраст задовільним. Також добре, коли є можливість налаштування розміру та кольору цього тексту. Субтитри також корисні для людей, які не мають обмежених можливостей. Наприклад, під час перегляду відео в шумному середовищі або в місцях, де не можна збільшити гучність. Альтернативний текст можна спростити пошуковим системам індексування веб-сторінок, що покращує їх пошукові рейтинги. Крім того, субтитри критично важливі для тих, хто розмовляє та читає іншими мовами, а також для сліпоглухих людей. Можна також додати аудіозаписи до візуального змісту, такі як зображення та відео, та мову жестів на додаток до важливої інформації та тексту, який важко читати. Друге. Візуальні підказки. Зображення, діаграми та ілюстрації можуть допомогти передати інформацію та полегшити її розуміння. Піктограми, іконки та символи можна використовувати для представлення понять та ідей, що може бути корисним для людей, яким важко читати та розуміти текст. Третє. Використовуйте зрозумілу та просту мову в усьому тексті, щоб полегшити його розуміння. Уникайте використання технічного жаргону чи складної термінології, використовуйте короткі речення та абзаци. Четверте. Альтернативи. Це стосується голосових команд, які, очевидно, не будуть працювати для людей з порушенням мови. В контактній інформації сайту має бути зазначено кілька способів зв'язку, а не тільки номер телефону. Має бути імейл або чат, онлайн-допомога, форма для зворотнього зв'язку, що включає дзвінок або повідомлення. При застосуванні будь-якого аудіоконтенту важливо передбачити параметри для зупинки, паузи та регулювання гучності. Тестуйте інтерфейс з користувачами з вадами слуху та мови, щоб переконатися, що дизайн ефективний та відповідає їхнім потребам. Дотримуйтесь вказівок щодо доступності, таких як рекомендації щодо доступності веб-вмісту, Web Content Accessibility Guidelines, а також рекомендаціям платформ, таких як Apple та Windows, щоб переконатися, що дизайн відповідає необхідним стандартам доступності. Не забуваємо, що accessibility приносить користь усім, сприяючи інклюзивності, зручності, перспективності та інноваціям. В наступному відео я розповім, як підлаштувати інтерфейс для людей з когнитивними обмеженнями. Підписуйся на мій канал, жми на колокольчик, щоб нічого не пропустити.